Замість якісних штор, гардин, оббивки на меблі – тактичне шиття. В одному із ужгородських ательє з початку війни, розв'язаної Росією, для українських вояків шиють прапори. Для жовто-блакитних стягів використовують запаси різноманітних тканин, із яких раніше виготовляли занавіски для дитячих кімнат, куточки відпочинку чи прикрас для предметів інтер'єру. Наразі пошили майже 500 прапорів. Частину уже передали волонтерам, які відправили їх воякам на передову. Оскільки у нас були певні запаси тканин, всі тканини, які підходили, які горіли або не горіли, ми віддали просто на запальні суміші або на виготовлення сіток захисних. Певні тканини, які у нас є, жовтих, блакитних кольорів, відшили з них прапори. На жаль, було замовлення навіть на великий прапор для хлопця, якого ховали на труну. Дуже було так сумно це. Весь мій колектив, всі наші працівники налаштовані працювати. Максимально віддаються, навіть понаднормово працюють, лише би це допомогло. Фахові швачки тепер перекваліфіковуються. Кажуть, готові навчитися будь-яким технікам шиття, які можуть стати у нагоді для тактичного виготовлення реманенту. За день кожна виготовляла із півсотні стягів. Усе заради підтримки вояків, які борються за мир в Україні. Зараз ми мусимо сказати, що ми є єдині в Україні, всі разом. Це настільки дивовижно, що вся Україна об'єдналася. Цей дух, це відчуття такої єдності, такої сім'ї, що кожен кожному брат, сестра, тато, мама, ми повинні зараз вкладати в свою державу, в свою націю, в свою сім'ю, обороняти кожного, як можемо, тому що кожна людина дуже цінна, кожна людина дуже важлива і кожна людина є дуже потрібна. У цьому ательє до роботи залучають і вимушених переселенців. Так Юлія разом із мамою виїхали із Краматорська, що на Донеччині. В Ужгороді їх прихистили знайомі. Тепер долучаються до волонтерства. Зокрема, вивчають ази швацького уміння. Із залишків жовтої тканини вирізають продовгуваті шматочки, із яких шитимуть спеціальні стрічки для українських військових. Я взагалі хотіла пойти як волонтером. Є багато груп, але, кажуть, дуже багато волонтерів, навіть дівчинок, роботи навіть не вистачає, як сколько волонтеров, но мы хотя бы здесь предложили помощь и здесь помогаем. Мы так шить не умеем, но хотя бы вырезать. Мы отрезаем ленточку вот с этих оставшихся тканей, которые как раз на флаге мы шили, отрезали тоже. Теперь мы делаем эти ленточки, потом будем передавать девочкам, они будут их как раз оверложить. Але й на цьому не зупиняються. Тут запустили процес пошиття бронежилетів і плитоносок. Айтівці на основі затверджених Міністерством оборони параметрів виготовили спеціальні лекала, за якими вручну на тканині наносять мітки, вирізають викрійки. Інженер-конструктор швейного цеху перелаштував обладнання спеціально під нове виробництво. Уже склали пробні екземпляри, пошиті із запасів простої тканини, яку мали в ательє. Отримали від волонтерів також необхідні міцні стрічки та застібки, так звані липучки. З першої партії кордури – товстої нейлонової тканини з особливою структурою нитки із водовідштовхувальним просоченням. Із поліуретановим покриттям пошиють пробні два бронежилети. Так, саме основне – це липучки певної ширини і максимально якісні, ті, які не будуть просто розмикати там, так? Нитки так само, ті, які не розмикають. Саме головне – тканина, вона не має бути якась дуже проста, вона порветься просто на наступний день. Того з цим проблема є. Ми замовляємо це, знаходимо останні кусочки і намагаємося наладити якісь поставки з Європи максимально в короткі строки. Зараз плити навіть є, там в 2-3 дні можна плити дістати по Україні, але плитоноски навіть самі, ми вже не кажемо про розгрузки, це з карманчиками такі жилетки, да, або бронежилети вже з молі, там системами з карманчиками. От такого, ми зараз, задача мінімум, це просто зробити плитоноски, мінімальний карманчик, і це вже буде спасати людей. Військові надали майстриням приклади зручного та максимально ефективного крою бронежилету, тому в кінцеві викрійки ще вноситимуть певні коригування. Очікують також на спеціальні голки для швейних машинок та міцні нитки. Кажуть, готові відшивати і розгрузки, тактичні аптечки та інші військові футляри. Колектив готовий іти до перемоги. Тому, в принципі, відшиття будь-якої продукції, яку ми можемо відшити, це не проблема. Складно, тому що ми це ніколи не робили. Ми боїмося спортити, бо це відповідальність дуже велика. Що таке бронежилет? Це власне життя тої людини, яка може його одіти. І нам дуже шкода, бо це пару тижнів ми билися над тим, що поки знайшли тканини, поки нитки, поки там маса всякої фурнітури йде. Проблема навіть виникла в тому, що потрібні спеціальні голки для машинок і нитки.
Робота кипить тут щодня із 9 ранку і до самого вечора. Водночас в ательє продовжують приймати і комерційні замовлення, аби підтримувати діяльність фахового бізнесу. А пошиття необхідного військового реманенту здійснюють на волонтерській основі задля збереження життів та спільної перемоги України.